Ще одна хрестоматійна історія невідома широкому загалу, а стосується вона всіх і кожного, хто хоч раз, скажімо, ходив до нотаріуса. Державні реєстри нотаріальних правочинів, рухомого майна, реєстр іпотек, судових рішень – загалом 16 реєстрів з інформацією про всіх нас державі Україна не належать. А належать вони приватним фірмам-розробникам, залученим без жодного тендера, яким Україна щороку сплачує роялті за користування цими реєстрами. Це фірми ТОВ «Артмайстер» та ТОВ «3Т». За гроші, які Україна в рік сплачує за користування реєстрами, можна було їх викупити вже кілька років тому. Натомість частина оплати за кожне звернення громадянина до реєстру за внесення туди даних перераховується на приватні рахунки. Замість того, щоб іти в бюджет або взагалі бути скасованою. Ну, приходить старушка, старичок, а я їм говорю, вже от, вважайте, майже 50 гривень, це тільки за внесение реестра, ну плюс мои услуги, а мне еще нужно читаться за бланк через реестр. Понятно, да? Это тоже сколько-то стоит. Держінформ'юст, державне підприємство, підпорядковане Міністерству юстиції, відбиває усі спроби з'ясувати, а який же відсоток від платежу громадянина йде на приватний рахунок. Контрольно-ревізійне управління лише з'ясувало, що за 2,5 роки, за період 2007-2009, загалом ділки заробили на реєстрах 205 мільйонів гривень. А далі, намагаючись оприлюднити свої результати, ревізори наштовхнули на судовий позов від Мін'юсту. І юрист міністерства, а там цього добра вистачає, через суд домоглися того, що державним фінансовим інспекторам просто заборонили копати далі і передавати матеріали до прокуратури. Зараз ми знаходимося в судебних відносинах, в судебних інстанціях по поводу відміни цього рішення суда, тому що воно взагалі безпредельне, абсолютно незаконно. Як це запрещать державному органу, контролюючому, тим більше прокуратурі, реалізовувати матеріали згідно виконання своєї функції з діючим законодавством. Для міністра юстиції Олександра Лавриновича ця тема табу. Коли у державну власність будуть придбані єдині реєстри? Вони знаходяться завжди в державній власності. Ви приходите в міністерство поговорити, а не здесь в цьому кабіні. От міністр пообіцяв дати інтерв'ю і ніколи цього не зробив. Хоч ми у запитах про це регулярно нагадували. У відповідях прес-служба посилається на ту саму судову заборону говорити про оборудку. Тож, щоразу сплачуючи за звернення до реєстрів, пам'ятаємо, що частина наших грошей йде приватним фірмам, які незаконно підсіли на цей потік. Від того не легше, але ми хоча б маємо про це знати. Для початку.